До початку передвиборчої кампанії 2020 півроку, і політичні оглядачі наголошують – неофіційний старт уже відбувається. Деякі партії, мовляв, уже почали приховану агітацію та потроху піарять своїх кандидатів. У цьому голова Комітету виборців України вбачає певні загрози. Це можлива зміна виборчого законодавства панівною партією, що її жорстоке втручання до виборчого процесу та незрозуміла ситуація з нормандським форматом, що може тягнути за собою фейковість виборів на Донбасі. Цих трьох речей вже зараз на старті ми бачимо, що вони відбуваються, і все йде, що саме так і буде. Я ж кажу, що для от фейкових виборів ми вже бачимо нібито переговорний процес. Для змін правил гри ми бачимо вже чисельні консультації на рівні Верховної Ради, на рівні керівників, очільників головних політичних сил. І в частині децентралізації, введення інституту префектів, змін Конституції, ми вже можемо брати до уваги слова керівництва президентської партії, які відверто заявляють, що вони мають ще 4 дні на той сесії, коли можна буде прийняти зміни до Конституції, але це фактично буде втручання жорстке в перебіг виборчого процесу. Також Станіслав Жолодів зазначив, прийдешні місцеві вибори будуть найдорожчими в Україні. Через зміни у кодексі та підвищення мінімальної заробітної платні сума грошової застави кандидатів зросла майже у 15 разів. На минулих виборах кандидати у міські голови Дніпра мали внести близько 100 тисяч гривень. Тепер застава складає 1 400 000. Грошова застава повинна бути. Вона повинна бути достатньо високою для того, щоб відсікати місцевих божевільних, технічні партії, технічних кандидатів, і щоб знайшлись кошти, в тому числі для організації адміністрування виборчого процесу, але за такою схемою вона надмірно висока. І вона унеможливлює фактично участь у виборах тільки кілька, там, 5-6 партій на всю Україну має достатньо грошей для того, щоб всі списки в кожній одиниці проплатити одну лише грошову заставу. Тому що ми будемо спостерігати? Або ми побачимо, крім оцих 5-6 партій, які будуть брати участь у всіх виборах, ми побачимо розквіт регіональних партій.